В Україні 9-й. На Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений минулої доби на Донбасі. Ворог 8 разів порушував режим тиші, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Супротивник застосовував ручні протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під обстріли потрапили позиції українських армійців неподалік Старогнатівки, Водяного, Майорська та Кримського. Втрат серед українських бійців немає. У прифронтових районах Донбасу, де порівняно тихо, люди поступово повертаються до звичного життя. Як відновлюють інфраструктуру в Красногорівці, бачила наша знімальна група. На прифронтовій вулиці міста Красногорівка, що під окупованим Донецьком, лунає музичний витвір Фредерика Шопена, відомий полонез. Виконує 16-річний Денис Ігначенко, колись житель міста, що постраждало під час війни. Денис пережив жахи обстрілів, із батьками був змушений переселитися у Вугледар. На канікули завітав до бабусі. Знову по 4 години на день грає на фортепіано у рідній Красногорівській школі мистецтв. А його власний інструмент у напівзруйнованій квартирі за 2 кілометри звідси, на лінії вогню. Самий крайній дом в Донецьку. З тої сторони дома під'їзд повністю вигорів. Окна не ставлять нам, говорять, красна зона, снаряди подалі. І піаніно там стоїть. Іноді приїжджаю, граю там. І за холод розсохло все. Іноді все одно граю. Коли Денис усе-таки приходить до рідної домівки, його гру слухають наші солдати. Школу мистецтв у Красногорівці від обстрілів уберегли дерева. Лише де-не-де на стінах сліди від осколків. На відновлення уже складають кошторис. Проект передадуть до Європейського банку реконструкції та розвитку. Адже тут навчається вже 100 юних красногорівців. В цьому році плануємо розширити контингент. Наскільки? На 150. Діти у нас йдуть і на музикальні інструменти, на художественні відділи. У нас працюють клас кінотелеіскусства. Керівництво школи сподівається, що вдасться відновити повноцінну роботу і улюблені твори. Денис гратиме у тиші без супроводу вибухів. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер із Донецької області. США, Німеччина та Франція проведуть консультації щодо нормандського формату. Про це заявив представник Держдепу з питань України Курт Волкер. За його словами, американські дипломати обговорюють це питання з європейськими партнерами. Черговий раунд консультацій відбудеться вже наступного тижня. Нормандський формат передбачає участь України, Росії, Франції та Німеччини. Президент Володимир Зеленський запропонував долучити також США та Велику Британію. 5 тисяч військових із 21 країни прибули на багатонаціональні навчання, які відбудуться в німецькому місті Хоенфельс. Серед них і українці. Мета – відпрацювати злагодженість дій військ НАТО та партнерів під час спільних операцій. Українські армійці наразі готують техніку та озброєння до маневрів. Найближчі кілька днів вони братимуть участь у бойовому злагодженні та заняттях із тактичної медицини. Крім того, українські та американські інструктори проведуть тренінг щодо застосування системи, яка лазером імітує стрільбу та фіксує влучання в ціль. Прем'єр-міністр Ізраїлю вперше за 20 років відвідає Україну з офіційним візитом. Про це повідомили в прес-службі очільника уряду. До Києва Бенямін Нетаньяху прибуде 18 серпня, планує відвідати меморіальний центр у Бабиному Яру і зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Двоє людей загинули, ще 13 постраждали внаслідок ДТП під Києвом. Аварія сталася поблизу селища Гливаха. Легковик зіткнувся з мікроавтобусом, повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Причини трощі наразі з'ясовують. Бюджетні баталії точаться на Черкащині. Там мешканці п'ятиповерхівки вже кілька років живуть з острахом. Їхній будинок може завалитися через тепломережу, помилково прокладену під фундаментом. Чиїм коштом розв'язуватимуть проблему, дізнавалися наші журналісти. А отут обережно вже йти. Отут дірка і стінка. Бачите?
У підвал мешканці цієї п'ятиповерхівки намагаються зайвий раз не спускатися. Тут вкрай небезпечно, каже пані Надія. Через систематичні пориви теплової мережі землю під стінами розмило. Вони ніби висять у повітрі. Це ж бачите, вже вона от стала впаде, а тут далі вона вже у людини, це в сусіда мого, вже впала і там утворилася дірка. Дірка, ну він так виміряв, каже, що приблизно 1,20 м. Тільки тут обережно, бо може і провалитися. Із невідомих причин проєктанти проклали тепломережу під фундаментом хрущовки. Нині трубопровід зношений, постійно затоплює підвал, стіни підмиває. І як наслідок вони валяться не тільки у підвалі, а й у будинку. У деяких під'їздах почали з'являтися тріщини. Від постійної вологи квартири на перших поверхах вкриті пліснявою. Олександр у розпачі. Тепловики тимчасово перекрили трубу, але сирості у квартирі чоловік позбутися не може. Ну, дуже тяжело, тому що у мене маленький ребенок ще. Ребенку ще 2 років нету. Ну, ви представте, що він дише тут цією плісенью кожен день. То ж саме у сусідів, особливо на перших етажах, от там, воно йде ж, вся сирість на перший етаж і дає тяжесть вдома. Теплова мережа належить комунальному підприємству «Черкаси Теплокомуненерго». Нею тепло і гаряча вода подавалися в сусідні будинки. Зараз труби перекрили. Ремонтувати ж мережу немає сенсу, каже директор Теплокомуненерго. Вона вже давно віджила свій вік. Дійсно, це грубе порушення будівельних норм під час будівництва будинка, там в 60-70-ті роки. Тому в даному випадку потрібно просто замінити мережу, проложити її повз цей будинок і все. Обхідний трубомаршрут оцінили у майже 3 мільйони гривень. Гроші на нього комунальники просять виділити з бюджету міста. У мерії обіцяють подумати, як надавати допомогу відновленню будинку. Щоправда, до цього треба знайти винуватця проблеми. Але знову ж таки питання, чи мешканці винуваті в тому, що через якийсь порив пішли тріщини в будинках і їм тепер ще потрібно це компенсувати. Тобто тут вважаю, що має бути належне технічне обстеження встановленням причини пориву. Обстеження мешканці мають замовляти власним коштом. Однак, якщо експертиза засвідчить, що будинок постраждав саме через аварійність теплової мережі, гроші на ремонт вимагатимуть вже у комунальників. Іванна Іліна, Станіслав Кохарчук, Олександр Клименко, телеканал Інтер. 30 гектарів сухотрав'я горіло на Полтавщині. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, зайнялося поблизу села Дмитрівка в Кременчуцькому районі. До гасіння залучили 30 рятувальників та 9 одиниць спецтехніки. І наразі полум'я локалізували. Трагедія в американському штаті Пенсильванія. Внаслідок пожежі в дитсадку міста Ері загинуло 5 дітей. Їм було від 8 місяців до 7 років. Ще один малюк та 2 дорослих з опіками у лікарні. Заклад був на першому поверсі житлового будинку, працював цілодобово. Зайнялося вночі, коли діти спали. Серед потерпілих – директорка дитсадка. Причини займання з'ясовують. Півсотні людей стали жертвами суву в індійському штаті Керала. Через зливи і повені рятувальники досі не можуть дістати тіла всіх загиблих. Також від високої води потерпають штати Махараштра, Карнатака і Тамілнад. По всій країні негода забрала майже 150 життів. Сотні тисяч індійців залишилися без даху над головою. Нині для них облаштували тимчасові табори. У Білорусі провели футбольний матч на полі, де замість газону – багнюка. Для гри підготували майданчик, його залили землею, змішаною з водою. Змагалися 20 чоловічих і 4 жіночих команди. Усі гравці – аматори. Такий турнір – частина щорічного свята моря. Його відзначають у селі Домбровка, влаштовують низку спортивних змагань – пляжний волейбол, велоперегони, запливи місцевою річкою. Через 27 країн велосипедом 2 британців за 7 місяців перетнули євразійський континент. Яка кінцева мета у надзвичайної подорожі та які випробування траплялися спортсменам на шляху? Дивіться самі. Один із цих бороданів – ранній жайворонок, вегетаріанець і колишній білий комірець. Інший – затятий м'ясоїд і пізня сова. Вранці його не так просто підняти з ліжка. А от любов до спорту в них одна на двох. Півроку тому Рон і Джеймс ще нічого не знали один про одного. А зрештою вирушили у відчайдушну подорож з Великої Британії до Японії. Тут особливої мотивації не треба. Навіть попри втому і похмуру погоду, вставати потрібно рано. Іншого вибору немає. Далі ми 5-6 годин крутимо педалі, шукаємо, де заночувати і так щодня. За цей час ми з Джеймсом стали єдиною командою.
Велосипеди ламалися і ржавіли від дощу та сонця. В Індії від місцевої їжі у хлопців навіть не витримали шлунки. Та найстрашніше, що траплялося на шляху, кажуть, це вуличні собаки в Ірані й Туреччині. Зате люди мандрівників не розчарували. Для мене стало приємним відкриттям те, наскільки доброзичливо нас зустрічали всюди. Із лютого, відколи ми виїхали з Лондона, ми ночували у церквах, мечетях, буддійських храмах, школах. Нас запрошували до своїх осель, годували, пропонували зупинитися і відпочити. Нині велосипедисти прямують через Китай до кінцевої точки – Японії. Там планують потрапити на чемпіонат світу з регбі. Пропагувати цей спорт в Азії, де про нього мало хто знає, і було основною метою подорожі. А ще хлопці збирали гроші на доброчинність. Із собою ми всюди возили м'яч для регбі. Він нам допомагав знаходити спільну мову з людьми. Бувало, ми зупинялися на узбіччі і грали з дітьми. Весело було навіть тим, хто й гадки не мав, що таке регбі. А ще відчайдухи возили із собою золотий свисток. Він дасть старт першому матчу на чемпіонаті. Японія стане першою азійською країною, яка прийме світову першість із регбі. Тому Рон і Джеймс вирішили вболівати за господарів змагань. Стартує чемпіонат 20 вересня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Гонконгу черговий день антиурядових протестів завершився сутичками з поліцією. Масові акції відбулися одразу в трьох районах міста. Мітингарі жбурляли у правоохоронців каміння та інші предмети. У відповідь силовики застосували сльозогінний газ. Протести в Гонконгу тривають вже третій місяць. Спочатку активісти вимагали скасувати закон про екстрадицію. Нині вимагають покарання для поліцейських за жорстокі поводження з протестувальниками, а також відставку глави місцевої адміністрації. 85 мігрантів урятували в Середземному морі. Операцію проводили представники лікарів без кордонів спільно з французько-німецькою гуманітарною організацією. Біженців витягли з переповненого гумового човна. Більшість із них – неповнолітні, підлітки 13-15 років. Прямували найімовірніше з Лівії. Поки що усі шукачі притулку залишатимуться на судні рятувальників. Де їх висадять на берег, ще не вирішили. За інших мігрантів заступився голівудський актор Річард Гір. Він закликав європейських лідерів знайти порт, щоб прийняти судно Open Arms. Воно вже тиждень дрейфує в Середземному морі зі 160 врятованими на облавку. Гір сам відвідав їх, доправив харчі та воду. На заяву актора рішуче відреагував прем'єр-міністр Італії Матео Сальвіні. Він запропонував Гірові поселити усіх нелегалів у себе на віллі. У колумбійському місті Медельін відбувся щорічний фестиваль квітів. Уже понад 60 років флористи з усієї країни з'їжджаються сюди, щоб показати свій хист. До урочистого параду заздалегідь готують спеціальні композиції. Їх розміщують на дерев'яних підставках, які носять на спині. Теми найрізноманітніші – від політики до спорту. Через квітковий фестиваль Медельін навіть охрестили містом вічної весни. Не можу повірити в те, що переміг. Я витратив на цю композицію лише один день. Щоправда, мені допомагали діти та ще рідня дружини. Вже багато років беру участь у фестивалі, але перемогти не вдавалося. Та я казав собі, мій час прийде. І ось це зрештою сталося. Бізнес на магії. У Нью-Йорку працює найбільший у світі виробник печива з передбаченням. Як готують відомий на весь світ смаколик, дізнаєтеся в наступному сюжеті. Специфічної форми здобне ванільне печиво з передбаченням усередині. Надзвичайно популярний десерт і досить прибутковий бізнес. Американська компанія, що працює в Нью-Йорку, щодня надсилає замовникам майже 5 мільйонів таких смаколиків. Підприємство відкрилося ще 1973 року як фабрика з виробництва локшини. На магічне печиво перейшли наприкінці 70-х. Ми є найбільшим виробником печива «Фортуни» у світі, і однозначно ми охоплюємо найбільший сегмент ринку. Якщо ви підете до будь-якого азійського ресторану США, можу посперечатися, що там буде наше печиво. Попри те, що послання у печиві називаються передбаченнями, їх не пишуть ясновидці чи пророки. Автори черпають свої ідеї у висловах вчених, філософів і літераторів. Процес написання пророцтв для мене насправді не такий і містичний. Натхнення часто приходить тоді, коли я виконую буденні справи або розмовляю з кимось. Ми намагаємося дати людям позитивний сигнал і покращити їм настрій. Усі передбачення мотивують на позитив. Вони спонукають робити правильний вибір і підказують, як діяти у тій чи іншій ситуації. Це радше поради чи рекомендації, які можна отримати в смачній упаковці менш ніж за 50 центів. Кожен тлумачить їх по-своєму і шукає в них особливий сенс.
Мені випало ось таке. Отримую користь, роблячи те, від чого інші відмовляються. Можливо, це занадто глобально на сьогодні, але загалом непогано. Не будьте занадто боязкими і поміркованими у своїх діях. Все життя – це експеримент. Мені здається, це слушна порада. Звідки походить ідея створення печива з передбаченням, невідомо. Але за багатьма версіями його привезли до США на початку ХХ століття японські та китайські іммігранти. І саме в Америці цей десерт здобув світову популярність. Адже місцеві бізнесмени з притаманною їм спритністю зуміли розгледіти в магічності східного печива вдалий маркетинговий хід. Анна Філь, Христина Швець, новини телеканал Інтер. Ярмарок меду, майстер-клас із плетіння обрядових букетів і все це під супровід народних пісень. Напередодні медового Спаса в Пирогові відвідувачі знайомились з традиціями свята. На дійстві побувала і Ксенія Барвіненко. Свято Маковія ще називають Спас на воді. Традиційний символ – хрест, прикрашений квітами та травами. Була традиція того хреста красти. Молоді люди підсвятковували, коли розходилися ті, що гуляли біля нього, і намагалися висмикнути і відтягти до себе на вулицю. Ну, це таке змагання, яке було присутнє віками між людьми, між молодими людьми. Воно так само присутнє було і в цьому обряді. Ще один символ свята – особливий букет – маковійчик. В основі композиції – мак. Інші квіти – на власний смак. Головне, вони мають бути яскравими та запашними. До маку обов'язково долучали всі пахучі трави. Материнка, барвінок, як символ теж безкінечності і тривкості такого життя. Як у традиційному маковійчику квіти, у святі переплетені релігійні та народні традиції. Зранку йдуть до церкви, освячують квіти, мак, мед і воду. Готують страву традиційну, обрядову, яка називається шулики. Це коржі, поламані на дрібні шматочки, залиті медовою ситою та маком. Основні інгредієнти традиційних святкових страв – мак та мед. На солодкий ярмарок з'їжджаються пасічники з багатьох регіонів України. Серпень місяць – це в Україні традиційно момент, коли найбільше пасічники збирають меду. Відповідно, і всі свята, напевно, підібрані вже народом під цей період, під це свято. Маковія відзначають у перший день Успенського посту, 14 серпня. Ксенія Барвіненко, Василь Міновщиков, телеканал Інтер. Ось таким був ранок понеділка. Я прощаюся з вами до завтра. А як розвиватимуться події дня далі, дивіться о 12-й. Мої колеги готують для вас наступний випуск новин.